Різні люди. Тобто, коли питають, хто організатори, от в нас зараз тільки з'явилися куратори кінопрограми літературні, які відповідають за ці набори. Але ми не зовсім їбануті. В тому смислі, що там, ну от я все одно не як журналіст громадського на фестивалі, а як Кутєпов, як Барон фон Боден з тієї двіжухи. Да? Максим Демський, який є директором Гогольфеста і привозить там, не знаю, світові імена, да? В різні міста України. І знає, як працює там кейтерінг, всі ці штуки. Він тут теж більше як герцог Дермаксен. І в принципі музиканти, які до нас приходять, це не завжди там. До нас може приїхати інкогніто Гребенщиков просто так. Тому що його не пустили на границі і на концерт, ну, типу, отакий кіпіш. Я розумію, що тобі здається це странним, але у нас виступали таким чином безкоштовно Даха Браха, Піркалаба, Хамерман знищує віруси і Тапольський. Не скажу, що хтось із них, або ми хоч раз після якогось фестивалю залишились незадоволені. Тому що навіть Тапольський в нас минулого року був, ми перестали, ми проводили такі фести щороку, там така фішка, типа ідейка, що саме 4, 5, 6 грудня щороку, незалежно, от, наприклад, цього року це вівторок, середа, четвер, зато з іншого боку, нам кажуть, не хочете ли ви перенести, як-то странно для фестивалю, давайте на п'ятницю там. Да в п'ятницю всі музиканти зайняті, їх неможливо знайти отак от, ну, на завтра, да? А саме вівторок, середу, четвер є шанс, що хтось із них, ну давай психанем. Питання тільки в мотивації, в тому, що таких людей, ну прикольно, коротше, це такі місто сіли, водопой, якщо ти розумієш, про що я кажу, о, якщо тобі цікаво далі, то давай, ну типу, ну це експериментальний фестиваль, експерименти бувають різними, в тому числі і там частково невдалими, да? Але в принципі, я кажу, що ми проводили з 2007 по 2012, потім не проводили, минулого року ми випадково за два дні організували на такій локації партизанській, напівзакинутій, коротше, фестиваль, який був два дні, там виступав діджей Тапольський, там виступали Надольський і Голоси барабани, коротше, це барабанщик і актер театру Дах, який, така музика чарівна, просто, що ну, якби, звісно, все по уму, то, ну, але дивіться, не було ні афіша, був онлайн-трансляція. Була тільки онлайн-трансляція, це був онлайн-фестиваль переважно. Тобто навіть ми всі зібралися тільки в одній кімнаті. У нас був один стейдж. Цього року у нас 4 локації, тобто це 4 кімнати. Ну, ми, звісно, ну, це все не по правилах, але я сподіваюся, що ти ну, якби, розумієш для чого, да? Чи підозрюєш. Для того, щоб щось родилось нове, от, щось цікаве, щоб ми просто провели час. Да? Ну, це така, ну, по суті, зустріч друзів. Да? Він починався цей фестиваль, як зробимо день народження одного з чуваків. Не просто день народження, а фестиваль. Ми зняли кінотеатр за деньги, які стоїли 3 гривні білети. Це було просто в якомусь році, в 2007 году. 3 гривні квиток – це кінотеатр старенький в Києві, але він в центрі, Чапаєва називався, зараз Ліра. І 100 місць по 3 гривні, виходить 300 гривень, нам коштувало всього-навсього. Ну, це були інші 300 гривень, наприклад, 1000, але все одно, уяви собі, за 1000 гривень десь в центрі Києва. І ми домовились з директоршою, яка оказалась дуже зіг-зіг-зоне. Ну, зіг-зіг-зона, це, типу, воно нічого не означає, це не зіга, це не зона, це ще щось, це просто, якби, зіг-заг зона, хтось каже 30-31. Я тобі зараз так говорю. Ну, я просто про те, що навколо нас от кучкуються такі ж всякі, може, не всім до кінця зрозумілі люди, але дуже творчі, дуже, ну, переважно, звісно, ми прагнемо якості, тобто там буває і треш, але саме з тобою я про цю штуку, коли говорив, я побачив цей блиск в очах, да? І саме завдяки тому, що я, ну, біля нас гуртуються різні люди по якості звучання і такі професіонали високого рівня, як ти, наприклад, які можуть себе щось відпустити, да? Ну, я знову ж таки, це експеримент. Якого був концепція, що ніхто нікому нічого не обіцяє. Абсолютно, взагалі. Ну, крім того, що я вже тобі вже написав, що я собі, тобі, я Богдан, можу тобі Олегу конкретно от уже особисто щось пообіцяти, там, і все, ні болі, друже. Тому що зіг-зіг-зона означає закономірний збіг обставин. Це спонтанізм, тобто організована спонтанність, все, що відбувається, відбувається випадково, але так должно було бути. Друже, намолов 7 мішків вовни і всі неповні, кажи. Нічому не здивуюсь і так само нічого не ображуся і, типу, от. І, тому що, як відомо, концепт такий, що і нічого не чекаю. Як буде, так і буде. Бо що ще ніколи не було, щоб якось та й не було. Респектос.